nothing you can know that can be known. There's nothing you can show that can be shown. There's nothing you can sing that can be sung, but you can do it all the time. It's easy. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need. Для Володимира Харрісона звучить композиція, яка називається «Something». Щось. Отак от щось от збираємо для вас і з пилу з жару подаємо до столу. У нас три має бути при столі. Ух! Дует Іоанн Павло. До ваших послуг. Всім смачного, нехай воно вам те горлечко лється. Все. От. А у нас для вас хороша пісня. «Something». «Something». Something in the way she wooes me. Don't wanna leave her now. You got to believe in her.
Маккартни, который интересуется, так кокетливо интересуется, будешь ли ты любить меня, будешь ли ты заботиться обо мне, когда мне стукнет 64. Итак, Марина, что называется, say yes. Тут штука такая, на дворе белым-бело. И заметает, метель заметает. Одним словом, головне, що там холодрига, а тут тепло, сухо і комфортно. О. І я бажаю вам тепла у ваших душах, у серцях, бо якщо там погода в домі перемінчива. Особливо молодя. А молодята, ви шануйте, дбайте одне одного про одного. І хай все буде як у казці. От вам пісенька гарненька від Едуарда. Thank you.
waiter. That's right. Кешник, heavy metal в кожаной. Он любит козу.